Протягом півроку з нашими американськими партнерами і компанією IHS ми проводили дослідження різних формул і модель оподаткування. Коли нафта обвалилася на 45 доларів, інвестувати в цей сектор ще й при високих рентних ставках і при складній системі оподаткування і в сучасних обставинах в Україні мало хто знайдеться. Саме тому ми напрацювали пакет. Цей пакет внесений до парламенту. Я прошу парламент підтримати суттєве зниження ставок для реальних інвесторів, я підкреслюю, для реальних інвесторів, які сверлять свердловини, які видобувають газ, які не крадуть ліцензії, які не підписували спільну діяльність, тому що спільна діяльність – це чиста корупційна схема, а які готові вносити кошти в те, щоб Україна збільшувала видобуток газу, в те, щоб ми стали енергонезалежною державою. Цей проєкт знаходиться у вас на розгляді. Я вкотре хочу зазначити, підтримайте цей проєкт і, будь ласка, не підтримуйте ідею про начебто покращення видобутку газу через зменшення ренти для спільної діяльності. Ми знаємо всі фамілії, хто стоїть за цими спільними діяльностями. Ми знаємо все, хто кому що пообіцяв для того, щоб зменшити ренту по спільній діяльності. Тільки інвестору, а не корупціонеру зменшити ставку.